Навіть в умовах війни в Україні розвивається трансплантологія. У Запоріжжі вперше цьогоріч лікарі провели пересадку нирки. Донором для пацієнта стала його мати. Як минула операція та які результати, Інна Гогой розкаже. Леонід у лікарні вже не перший тиждень. Згадує, проблеми зі здоров'ям мав давно, але чергове обстеження показало, відкладати операцію більше не можна. Не боліли, нічого, просто по аналізам і отечність велика. Почав хворіти 8 років тому з нирками. І зараз дійшло до діла або діаліз, або пересадка органу. Лікарі наполягали на трансплантації. Зрештою, Леонід погодився. Діаліз – це прив'язка до апарату на все життя. А так і трансплантація – це і звичайне життя довго. Донором для 37-річного чоловіка стала його мати. Каже, й раніше вмовляла сина погодитися на пересадку, але він довго пручався. Я з старим казала, треба донор, пішли хоч зараз. Що ти думаєш? Що ти думаєш? Ну так. Тільки сказала, я готова. Ми навіть не думали. Операція тривала кілька годин. Лікарі заявляють, усе минуло без ускладнень. Весь світ на сьогоднішній день стремиться виконувати при наличі рівних умов до діалізну трансплантацію. Коли у людини не розвилися різні ускладнення тривалого діалізу, і тоді чоловік, людина становиться повноцінною і вважається, може займатися чим завгодно. Леонід уже кілька тижнів у стаціонарі. Його матір уже виписали з лікарні. Та добре, я вже бігаю. Я вже вдома така, що дайте граблі. Нічого такого, дієта як велика, тільки не взяла жареного. Ой, на жаль, капченого. Чоловік тепер постійно прийматиме спеціальні препарати. Не менш важливо, наголошують лікарі, правильно підготувати пацієнта до операції. Кожен випадок індивідуальний. Чи можна взагалі робити пересадку та чи підійде донор, медики вирішують під час обстеження. Слід провести всебічне обстеження донора, визначити, чи є в нього захворювання, визначити функцію нирок окремо лівою та правою. Ми робимо комп'ютерну томографію, визначаємо стан тканин і судин. Операції з трансплантації органів в Україні для пацієнтів безоплатні. Кошти на проведення втручання лікарням надає Національна служба здоров'я. А ось пересадку від посмертного донора медики нині проводять нечасто. Ще не так багато людей погоджуються віддавати свої органи після раптової загибелі. Але саме за посмертним донорством майбутнє, наголошують трансплантологи. Адже одна людина може врятувати близько 6 життів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».